Друзі, ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Я бажаю вам хорошого та вдалого ранку. Ну і просто зараз будемо говорити про навчальні програми стажування для молоді. І про це ми будемо говорити із засновниками та учасниками Української академії дипломатії. Доброго ранку! Зараз хочу трішки проанонсувати, хто у нас є. У нас Юрій Питель та Анна Марія Скакодуба. Це засновники Української академії дипломатії. Та Марія Аушова. Так, учасниця цієї програми у «Файному ранку». Ну, давайте таке перше питання саме до засновників. Саме звідки виникла ідея заснувати ось такого формату академію? От, і що от ця академія зараз для вас дала? Доброго ранку усім. Перш за все, дякую, Влад, за запрошення в студію. Це так збадьорить самого ранку. Ідея заснувати Українську академію дипломатії виникла не одразу. Перш за все, ми просто реалізовували проекти, програми, які сприяють розвитку того чи іншого спрямування для учнів чи студентів. Перший наш проект це, звичайно ж, був для учнів, для майбутнього нашої країни, і це було на тематику демократії. І проект називався «Демократія. Політично освічений громадянин як основа держави». Звучить досить складно для учнів, але ми його старалися подати досить круто, інтерактивно. І ми взяли за базу три школи Тернопілля. І наш проект був трьохетапний. Перший етап – це був, звичайно ж, робота з самими учнями. Ми їм подавали семінари такого формату, інтерактивного, де ми їм пояснювали, як працює наша держава, механізм держави, виконавча, законодавча гілка влади, судова. Другий етап – це було зібрання учнів з усіх шкіл Тернопілля в Перемозі, де ми попросили спікерів пояснити, як вони досягають свого успіху в тій чи іншій сфері, дотримуючись демократичних засад. Це був бізнесмен, це був депутат, це був юрист. І третій етап був самий цікавий для учнів. Це була поїздка до Верховної Ради України і до заступника міністра молоді та спорту Олександра Яреми. Чаєм напоїв? Ну, давайте пропустимо це питання. Ось, наступне. Наша ініціатива це була присвячена до Дня ООН в Україні 24 жовтня. Ми з минулого року реалізували проект спільно з юридичним факультетом по дипломатії вже для студентів. Ось, ми старалися запросити спікерів також успішних, які пояснили, як вони досягають той чи іншого успіху в юному віці, дотримуючись оцих базових засад, які пропагує ООН в своїх цілях. І якраз кінцевою ціллю, точкою, це була поїздка в ООН та ОБСЄ в Відень, щоб показати на практиці, як все ж таки працюють ці інституції. Ось, і після цієї поїздки ми зрозуміли, що насправді студентам це актуально. В нас такого немає, це безпрецедентні такі ініціативи в нашій області, та навіть в Україні є буквально декілька організацій, які роблять подібні стажування, подібні поїздки за кордон, в такі от інституції політичні чи там миротворчі. Ось, але ці організації по інших містах, вони є більш комерційного спрямування, і там вже краще за ту ціну поїхати в Шарм-ель-Шейх відпочити, ніж студентові за стипендію поїхати там в Європарламент. Ми ж неурядова, некомерційна організація. Ось, ми заснували з такою назвою, як на нашу думку, досить крутою Українська академія дипломатії. І зараз ми хочемо зробити такі от стажування, щоб вони були не одноразовими, а багаторазовими в рік, щоб кожен міг взяти участь. І друга наша поїздка – це була поїздка в Брюссель. Це була навчальна програма і стажування в Брюссель. Це був Європарламент, Єврокомісія, Рада Європи. Ми були в двох комітетах – соціальної політики і комітеті регіонів. Ми були в фонді Конрада Денауера. Це німецький фонд, який має неймовірно великий бюджет щорічно і підтримує якраз такі ініціативи по розвитку молоді. Ми були в Європейській народній партії, до речі, з'їзд якої якраз нещодавно був в Загребі, в Хорватії. Ось, ми були в музеях, ми гуляли по Брюсселю, тобто це була не тільки суха теорія, це була практика, плюс така от більш розважальна програма з музеями і з екскурсій по Брюсселю. Mm-hmm. Я ще, можливо, тут добавлю, Юру. Власне, у нас сьогодні в Україні існує цей певний брак можливостей отримання практики для студентів. В Європі це дуже активно розвивається, тому що якраз це саме те, що очікує роботодавець побачити студентів. Так?
От ми власне якраз вирішили, що це треба розвивати в Україні і створити такий таку площадку для студентів, де вони могли би отримувати протягом інтенсивного курсу такі якісні практичні знання. А от які навчальні програми та проекти вам вже вдалося реалізувати? Ну і які ще в планах? Ну, власне, Юра вже назвав кілька ті, які ми організували. Наразі ми плануємо організувати наступну програму стажування до угорського парламенту. Сьогодні в Тернополі функціонує почесне консульство Угорщини. І одна зі складових, яку вони розвивають, це, власне, освітня складова. І наразі плануємо з ними розпочати таку співпрацю. І цієї весни плануємо організувати наступну програму до Угорщини, до Будапешту. З Угорщиною в нас дуже багато спільного. Це історія, це схожа ментальність, це кордони. Тому це, мабуть, така наша ближня країна, на яку ми зараз націлені. Юрій, чому саме дипломатія? Ну, тут я би хотів більше передати слово Анні Марії, тому що вона спеціалізується на тематиці, це правильно. На тематиці дипломатія, от, тому що вона дипломат якраз і вона працює в цій сфері. Ти ось я більше, так, я більше як вчуся, я більше як учень. Ось тому Анна Марія. Взагалі дипломатія — це дуже таке велике, обширне слово, але насправді воно дуже красиве, тому що воно включає в себе всі найкращі якості, якими може володіти людина. Взагалі слово дипломатія, воно означає перемовини, переговори. Перемовини можна мати не лише в міжнародних відносинах, так, чи в дипломатії. Це можна і мати і в бізнесі, і коли ми проводимо якісь соціальні проекти. Ми ведемо перемовини з людьми завжди, так? І коли ми поведемо ці перемовини, завжди співрозмовник хоче побачити в людині найкращі якості, так? Це вміння говорити, це етикет, це мораль, це навіть гарно виглядати. Тому це якраз те, що потребують наші люди, наші студенти. Це от вміти вести ці перемовини, постійно досягати якогось компромісу і досягати власних інтересів. Тому наша Українська академія дипломатії, вона не націлена лише на міжнародні відносини. Ми можемо працювати і в бізнесі, ми можемо працювати і на соціальних якихось програмах і проєктах. Тому це не є щось дуже вузьке. Це досить таке велике слово і включає в себе дуже багато складових. Тепер питання до учасниці. Сам Марія, що ти скажеш стосовно цієї програми, от яку ми зараз чуємо, саме програма від школи Української школи академії. Так, чому вирішила взяти участь в цій програмі і які враження? Ну, ви знаєте, в першу чергу, чому я взяла участь у цій програмі, це, напевно, тому що, по-перше, нові знайомства, це не тільки стажування і... З депутатами, там, є... Це не тільки впевненість розвивається, саморозвиток, а й нові знайомства, подорож, нова країна. І, напевно, іде певне порівняння з нашою країною, як живуть певне те чи інше суспільство в тій чи іншій країні. Також можна сказати, що, як Юра був назвав, що ми були в самих топових інституціях Європарламенту. Ну, що я можу сказати ще про Євросоюз? Так, загально, що в Євросоюзі говорять 20, є офіційні 24 офіційні мови, також 28 країн в Євросоюзі. І просто, що я ще можу сказати, що є надія, що наша країна все-таки буде в Євросоюзі. Я ще хочу сказати, що в цьому стажуванні, Марія, ми мали летіти до Бельгії, власне, літаком. І це був перший досвід Марії в літаку, як вона могла саме летіти до Брюсселю. Це просто люди вперше літають літаками з Української академії дипломатії. Так, це було дуже, знаєте, і смішно, і життєво. І, ну, коли ми тільки злітали з Борисполя, я просто вхопилася за хрестик. Так, тільки трималася. Він злетів. Злетів, так. І, знаєте, такий як дух залишився просто нанизу, а ми полетіли. А от що для тебе особисто дала участь в цій програмі і що ти з цього отримала? Ви знаєте, оскільки я вчусь на міжнародному праві, то, ну, воно багато що дає, напевно, в тому поштовхі, що не треба зупинятися, просто треба йти до своєї мети і
ну, скажу дуже грубо, іти по трупам. До своєї цілі. Просто вам чули прекрасно історію. Доброго ранку. Понеділок. Але загалом от була програма саме від Української школи академії, була поїздка до Брюсселя. Так ми згадали. Ти тоді їздила. Так, я їздила. Скільки тобі обійшлася ця поїздка? Ми говоримо про те, що значить, організація працює без накрутки. Так, суто, значить, учасники платять за проживання, харчування і транспорт. Транспорт також дуже часто є внески, які вони мають платити, коли ми входимо в певні інституції. Тобто не все є безкоштовно. Також це роздаткові матеріали, які вони платять. І взагалі наша організація вона досить такою відкритою, тому що кожен, хто бере участь в даних стажуваннях, він може в нас попросити, і ми йому надамо повний фінансовий розподіл, що вони оплачують, що виходить. І тобто це й доказом того, що ми не можемо отримати ніякий дохід з цього, ніякі кошти. Тобто все досить відкрито, все є прозоро. Ми попередньо розмовляли вже от з Юрієм, саме от я запитав тебе, чи це саме для молоді тільки. Ти от згадував той випадок, що чому? Були люди і старшого там віку, так? Ну, згідно законодавства, молоді до 35 років. До 35 років? Так. Розуміло, ми ще довго будемо з вами. Ми класифікуємо як молоді. З нами, насправді, і в Відень нас навіть є учасниця наших двох поїздок. Це є вчителька з 5-ї школи. Ірина, вона з нами їздила як в Відень, ОНТА ОБСЄ, так і в Брюссель, в поїздку до Європарламенту. Також з нами їздив в поїздку до Відня. Він хотів потрапити в ОБСЄ, це був боєць АТО, який був на передовій. І для нього це було якраз болюче питання, запитати в представників ОБСЄ, тобто чому вони дають от саме такі резолюції по питаннях, які зараз є гострими для нас, які є на Сході. Бо їх представники, ну всі ми знаємо, що їх представники виїжджають на Схід, так, і дають резолюцію по тому чи іншому питанню, чи йдуть там бойові дії, хто веде бойові дії. І якраз він задавав ці гострі запитання. Ну, звичайно ж, такі відповіді, як він хотів почути, він не почув, так що щоб вони сіли так за стіл і сказали, так, це от зі сторони Російської Федерації йдуть обстріли і тому подібне. Ну, вони так не сказали. Вони, звичайно ж, як дипломати, вони обійшли ці питання, вони сказали свою точку зору. І насправді ми дійшли разом до тієї резолюції, що так, дійсно, вони не можуть сказати от гостро, що це чорне, а це біле. Тому що якщо вони так скажуть, це вже не буде об'єктивна організація, яка дає об'єктивну думку. Тобто і вони відстоювали свою думку, ми свою думку, але ми поспілкувалися, ми раді, що вони пішли нам на зустріч, вони нас прийняли, вони з нами дуже довго спілкувалися, було два представника, які обговорювали масу питань, і ми зробили дуже круту фотосесію на фоні, якраз ОБСЄ знаходиться. Ми ще забули зазначити, чим класно, фотки в Інстаграм. Так. Клас. І наступного дня це якраз була і візит в ООН. Так, Українська академія дипломатії подорожує по міжнародних інституціях. Ну, це дуже класно. А як взагалі ставляться от іноземні дипломати саме до українців? Ну, насправді це дуже позитивні відгуки, тому що я сам особисто не від Української академії дипломатії, так, а просто мене фонд Конрада Денауера ще літом обрав як учасника стажування одного із трьох з України на стажування в Європарламент. Ось, і там мені випала нагода сфотографуватися і познайомитися з Жан-Клод Юнкером. Хто не знає, то введіть в Google, хто це такий. Такий дуже потужний дядько, політик на теренах Європейського Союзу. І якраз спілкуючись з ним, я познайомився, ми швидко хотіли зробити фотографії в Інстаграм. І я з ним познайомився, переставився, що я з України. Він дуже круто відгукнувся, і біля мене стояв представник з Росії, також стажер. І він запитав, звідки ти? Він каже, я Олександр із Росії. Він, Росія, це не до нас. Ну, а є загалом аналоги по Україні, от як у нас? В Тернополі є Українська школа, Українська академія дипломатії. Аналоги є в країні, але знову ж таки, я повторюся, це є організації, які несуть комерційну мету. Вони ставлять ціну, як ти вже сказав, з накруткою. Ось, і вони з цього зробили просто комерційний проект. Так, я не кажу, що це погано, так, але вони на цьому заробляють.
вони відверто про це говорять, і коли ми ж також цікавились, які в них там ідеї є, як вони це пропагують, які вони реалізовують поїздки для молоді. Тобто, якщо вони ставлять ціну в два рази більшу, ясно, що вони на цьому заробляють, і плюс в них лише візит, там, до прикладу, в Європарламент і в Раду Європи, то ми ставимо лише ціну, яку учасник платить за проживання собі, за харчування, за трансфери і тому подібне. Тобто витрати, які собівартість, які він несе сам за себе. І плюс ми стараємося зробити програму настільки насичену, що коли ми запитували учасників, що було з мінусів, то учасники, і також і Марія про це знає, що мінуси були, це те, що ми бігали всюди. Бо ми в кожній інституції не встали. У нас було поодинно розписано, і настільки був насичений графік від ранку до вечора. Ми в кожній інституції спілкувалися, ми не просто заходили, і там була екскурсія. Ми спілкувалися, ми задавали питання, ми дискутували, ми ходили, ми робили там фотосесії, ну, само собою. Угу. Ну, крім того, я ще тут додавлю те, що окрім таких програм стажування, ми також допомагаємо студентам розвиватися і надаємо їм допомогу в різних аплікаціях. До прикладу, допомагаємо їм написати своє резюме, що зараз дуже важливо, тому що роботодавці, власне, і хочуть побачити якісне резюме з великим досвідом, з великими знаннями, також це мотиваційні листи, які ми допомагаємо написати, ну і рекомендаційні листи нашим учасникам, які брали участь в наших стажуваннях. Mm. Як потрапити до Української академії дипломатії, як попередньо зареєструватися на наступні поїздки, що для цього потрібно? Ну, коли ми, до прикладу, організовуємо таку програму стажування, в нас є певна анкета, де, перш за все, учасник вписує свої дані, рівень своєї англійської, свою мотивацію, і ми на це звертаємо увагу. Тому що якщо учасник хоче просто подорожувати, то в мене той кейс, і йому варто звертатися в туристичну компанію, яка йому дасть такі послуги. Ми очікуємо, що учасники будуть активні, тому що ті представники, які нас зустрічають, вони нас зустрічають і вони бачать нас, молодих професіоналів. І вони з нами спілкуються на дорослі важливі теми стосовно України, стосовно Європейського Союзу, стосовно міжнародних якихось питань. Тому якщо учасники будуть сидіти мовчати, це створить такий дискомфорт під час дискусії і це, власне, вже не буде так якісно, тому коли ми збираємо команду учасників, до прикладу, коли ми їхали до Відня, це було 40 учасників, це був досить такий важкий набір, тому що знайти 40 активних людей не є легко. Mm-hmm. І ще хочу сказати те, що учасники нас не лише з Тернополя. Це з усієї України. Тобто анкета відкрита, будь-хто в нас в програмі до Брюсселю брали участь студенти з Києва, з Одеси, з Харкова, троє з Чернівців, зі Львова. Тобто, крім того, що ми ще й маємо можливість потрапити в міжнародні інституції, студенти ще й мають можливість між собою обмінюватися досвідом, і це об'єднує нашу країну. Анна Марія Скакодуб, Юрій Петеля, засновники Української академії дипломатії, а також учасниця цієї програми Марія Авшева. Так, все вірно. Дякую вам за те, що ви завітали в студію «Файного ранку». Дякуємо, що організовуєте саме ось такі поїздки, навчальні поїздки. Дякуємо, що ви надихаєте інших.